Битва талантів – це унікальний творчий і соціальний проект ТРЦ «Київ» і благодійного фонду «Благовіст», спрямований на підтримку талановитих дітей і молоді Сумщини. Адже для всіх учасників участь у творчому марафоні безкоштовна. Конкурс стартував 16 жовтня 2021-го. У відбірковому турі «Хореографія» першими на танцювальний подіум вийшли 15 дитячих танцювальних колективів із Сум і області. До фіналу вийшли 5 із них. Наступної суботи, 23 жовтня, у просторому концерт-холі ТРЦ «Київ» зібрались на творчий батл 18 учасників, солістів, вокалістів. У живому виконанні юні конкурсанти представили українські народні пісні, ліричні композиції, академічний вокал і рок-композиції. Журі високо оцінило виконавський рівень і цілісність художнього образу. І так само до фіналу вийшли 5 найсильніших учасників. Третій відбірковий етап шоу-проекту «Битва талантів» через вимоги карантинних обмежень відбувся лише 18 грудня. Напередодні Дня Святого Миколая журі відібрало до півфіналу кращих учасників, які показали своє мистецтво у художньому читанні, вправах на повітряному кільці та на пілоні. У день півфіналу, 14 січня, на сцену ТРЦ «Київ» вийшли 12 півфіналістів. Вікторія Химченко з майстерною художньою декламацією. «Поміж звірів ви наймудріший і найсильніший, і благородний. Кіт аж забувся, що він голодний, примружив очі, розслабив кігті. Рванулась мишка і гайда бігти!» Висока конкуренція серед 4 вокалістів. Не менш завзяті на танцполі і 3 потужні танцювальні колективи з великою кількістю учасників. Хореографічний колектив «Молодість» фахового коледжу культури і мистецтв імені Бортнянського без 5 хвилин професійні хореографи. Їх виступ глядачі супроводжують оваціями. Двоє учасників представили оригінальні конкурсні номери на пілоні та повітряному кільці. У непростому виборі журі визначило 8 фіналістів. Кожен артист, якому би він жанрі не був представлений зі своїм номером, це мистецтво, це велике мистецтво. І ті, хто попали в півфінал, то зрозуміло, що це з того, що нам представлено було, хто зареєструвався, то це є найкраще. Тому, безумовно, все це вже таланти. Таланти нашої Сумщини, нашого міста. І ми можемо тільки порадіти, що в нас є ким пишатися, і вокальний жанр представлений, і, безумовно, хореографія, надзвичайно високий професійний рівень. Найзапекліша боротьба за головні призи – 50, 20 і 10 тисяч гривень за перше, друге і третє місця відповідно відбудеться у фіналі. Переможця глядацьких симпатій традиційно визначать за підсумками голосування на інстаграм-сторінці ТРЦ «Київ». Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, Володимир Сурков, АТВ.